Вони витримують артилерійські обстріли. Це про доти – бетонні укриття, які розробили дніпровські архітектори. Винахідники кажуть, передусім захисні куполи мають оберігати наших бійців на посту. Але користуватися ними можуть і цивільні. Та чи вистачає грошей на доти звичайним жителям? І як виготовляють ці споруди? Дивіться в нашому сюжеті. Ось так видовищно випробовують доти. По бетонному куполу гатять із різного озброєння. Стрілкове оружие витримує без проблем. Іспитання показали, що якщо применяються там калібри від 30, яку би ти товщину бетону, як би ти не армірував, це не допоможе. Наскільки надійний дот, розповідає один із архітекторів Олексій Ятін. Чоловік каже, таке укриття – це 12 тонн суцільного бетону та арматури. Верхня частина – це купол, отлитий за один раз, цельний. Толщина бетона в стінах 200 мм, в верхній частині 280 мм. Зроблено спеціально в монолітному виконанні. З якою цілею? Щоб отримати максимальну прочність, цілісність конструкції. І міцність тут найголовніше, бо укриття має захистити від обстрілів кого завгодно, чи то цивільного, чи бійця. Сергій же, директор підприємства, де виготовляють бетонні куполи, упевнився у їхній надійності на власному досвіді, уже як боєць тероборони. Дуже добре використовувати на блокпостах, це укриття для трьох чоловік з хорошим обзором. Можна применять в лініях оборони комплектом в кілька штук, з'єднаних ходами сообщення. Это тоже укрытие хорошее для бойцов с обзором передовой. Круговой обзор с фланговой, с фронта, обшивка деревянная очень хорошо гасит осколки. Тож дерево у виробництві використовують не випадково, пояснює архітектор Олексій. Це таке собі додаткове страхування від осколкових поранень. Іспитання на полігоні показали, що якщо произошло разрушение наружной части, то бетон, естественно, превращается сам в осколки. И чтобы эти осколки не нанесли травмы людям, которые находятся внутри, необходим элемент, который эти осколки может принять. Самым доступным материалом – это дерево. І цей базовий варіант бетонного купола ще й можна урізноманітнити, говорять архітектори. Наприклад, додати двері чи освітлення, або й взагалі адаптувати дот до зими. Це строєння з дверями і зі стеклопакетами дозволяє отримати плюсові температури, використовуючи такі елементи нагріву, це, скажімо, інфракрасні, як УФО, керамічні, електричні. Якщо немає можливості підключити магістральні сіті електричні, як варіант, підвагається там дизельна вебаста. Розміщувати такі укриття можна і у громадських місцях, і на блокпостах, і навіть на приватних територіях. Але коштують вони недешево. Вартість одного може коливатися від 190 до 250 тисяч гривень. В початку війни ми одразу ж отримали заказ на партію в 30 виробів, які розставлені по Дніпру і використовуються. Наші защитники ними. Та зараз вже тривають перемовини і про співпрацю з іншими українськими містами, наприклад, з Кривим Рогом, Харковом, Запоріжжям та Миколаєвом. Аліна Шевченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».